Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок. 7.45. Ну, він дійсно добрий. Сьогодні неділя. Я ж вам казала, що неділю ми сюди йдемо пізніше. Ну, сьогодні знаєте, що хочу? От я просто не знаю, стариконний ринок, зі скільки він робить. Зараз скажу Лесі. Зараз, ну, я машиною на роботу не їду. Ми вчора нормально віддихнули, знаєте, ну, я себе очень хорошо чувствую. Ну, взагалі, я прийшла, прийняла душ, отак замоталася в махровий халат, отак я на пледу і заснула. Ну, дівчатки, я вам хочу сказати, ви знаєте, ми теж дуже устаємо. І время від времени хочеться, так, знаєте, напитися і забитися. Ну, ми нічого не напились, не забились. Очень було хорошо. Випили, потанцювали. Ну, це було просто хорошо. Відпочили. Ми просто відпочили. Ну, я машину сьогодні не поїду, тому що подзвонила, кажу, Артурчик, у 8 часов приїдьте за нами. І я все-таки хочу поїхати через староконний ринок. Хочу подивитися коків, там коки, кролики, собачки. Ну, я не знаю, я думаю, 8 там уже є. Так що, мої хорошенькі, жду Артурчика і їдемо. Мої хорошенькі, ви знаєте, я хочу сказати, що з усіх коментарів, може, 5 було плохих. Ну, хай відсили 10 з усіх, з Інстаграма, з Тіктока. Ну, ви понімаєте, багато людей і багато мнінь. Ну, я хочу сказати, що ми нічого такого не зробили. Да, ми поїхали в гості, ми потанцювали. Я послухала, ну, ця група була з Миколаєва, бо мені писала, це миколаївська група. Ви знаєте, настільки душевно. Хлопці співали на ЗСУ. Чесно, ну, мальчики, дівчатки, вони так співали, що прямо от захвачувало дух. Це просто треба було, ну, сидіти, відкрити рота і слухати. Я хочу вам сказати, що ви теж мислено трошки з нами відпочили. Тому що вчора була субота, ви днем все зробили. А хто прийшов з роботи, теж встиг. І ви просто мислено побували з Світулькою. Так, знаєте, як я? Сперла руку, пару пісень, отако сперлася, як ота бабушка коло вікна, і просто відкрила рота і слухала. Так що, мої рідні, хорошого всім настрою, позитивного настрою. Ой, а Світулька питається їхати на роботу. Ні, я така трошки подуставша, ну нічого, нормально. Що жилетка мала, дівулю, вона не мала. Ну яка вона може бути? Дивіться, в неї великий обхват, от вона, от тут. Ви знаєте, жилеточку я взяла в Олександрі, кросовочки Віолетта. Я сьогодні спеціально поділа, тому що красний у мене буточок. Дивіться, от який захват, великий, да? От, дивіться, раз, дивіться, наскільки вона мене закриває. І поясочком закриває. То, що тут відкрито, ну боже, ну так може бути. Дівулі, я взагалі люблю це, такі фасони. Я люблю балахони, я люблю жилетки. Да, десь воно мене повнить, но, якщо замотаюся в ущу, я не стану, ви ж розумієте. Так що, мої хорошенькі, отакий сьогодні світулечки лук, жилеточка двойна. І що мені подобається, і підтягнути можна, і закутатися отак от можна. Ну, в будь-якому випадку можна все. Напишіть, світулечки, як вам лук. Костюмчик, кросовочки. Кросовочки, ви знаєте, фірма Віолетта творить чудеса. Ми вчора з вами були, ви бачили, що там робиться. Дівчатки, якщо вдруг вам оцю обалденну пару не передали іменно сьогодні, вам її передадуть 1000000% завтра. Ви мене почуєте, да? Ну, плюс Олександра знаходиться у нас в Чорноморську, в якої обалденно класні речі. Дівчатки, все заказується по новій пошті. Ви зайшли на дівчаток сайт, подивились модель, зробили скріншот, вислали, говорите, я хочу таку. Так що, любі? Так, я покажу Артурчика. Я хочу сказати, що вітер дує такий прямо серйозний, ну дуже. От прямо морозний вітер. О, мої собачки вже на ворон, ворон ганяють. Вони дають, дають, ну дружить буває, а буває, он дивіться, що твориться. Кокосі, кокосіку всі мішають. Я хочу вам, дівчатки, сказати, що время від времени нам треба відпочивати. Чесно, робота, дом, да, плюс це все, що відбувається. Ну, я вчора хочу сказати, ви знаєте, настільки це все було хорошо, дякувати Олександрі, ми навіть не сподівалися. Взагалі, ми вчора їхали на Хеллоуін, ми мали покупляти маски, рожки, ну, знаєте, ну, ну це свято, мало бути свято, але, оказується, ми не поняли, що буде концерт. Ну, я хочу сказати, що не хуже ми відпочили на концерту, чесно. Просто, ви знаєте, і морально, і я не знаю, там що прямо, знаєте, от хороша компанія, коли хороша компанія, боже, випили, потанцювали, закусили, випили. Ну, я думаю, ви теж мислено відпочили, тому що, ви знаєте, оце, якщо до всього прислуховуватися, що твориться, можна просто зійти з ума. Сумка на машині, я ж Артура жду, навіть в машині сьогодні не знаю, скільки градусів. А взагалі, я вам хочу сказати, напишіть мені в коментарях, чи сподобалось вам учора? Чи просто ви теж з нами морально віддихнули? Для мене це теж важливо, знаєте, воно так все було несподівано. Спочатку думаю, та Хеллоуіна нема, та може не поїм, та може то. Знаєте, думаю, прийдеш з роботи, зараз хочеться і то, і то. Та робота ця ніколи не закінчиться, дівчатки. Вона ніколи не закінчиться. Вона, от ви знаєте, вдома убрала, вроді повернулася на другий день вже пиль. Да, ну ви розумієте, вона є, була і буде. Їда, стірка, уборка, вона нікуди не дінеться. А відпочивати це правда треба. Ви знаєте, треба просто от я вже казала дівчатам, давайте от виберемо один день, от неділя, да? Просто приїхали після роботи,
переоділися, переоділися. От чувствуєш, на базар ти йдеш, допустим, спортивний костюмчик, фартушок, да? А виходиш, голову помила, волос там витягнула, да? Якесь платічко, якийсь костюмчик оділа. Боже, дівчатки, так що, мої красуні, напишіть, чи сподобався вчора вечір з нами.